Почнемо з передісторії. Значить, автомобіль Kia Carens 2 літри, автомат. Ось так виглядає. Почалося все з того, що почала вона дуже багато їсти бензину. Зараз показує 15,6. Це середній розхід по місту. Плюс-мінус містечко невеличке, але це, мені здається, too much. Під'єднав ОБД адаптер. Ось тут ви його можете бачити. Ось тут десь є. І знімав показники. Показники кажуть про те, що навіть на холостому ходу навантаження на двигун сягає близько 40%. Це ненормально. Плюс є такий нюанс, що це можливо навісне обладнання, кондиціонер, ГУР або генератор. Але це в останню чергу буду перевіряти, бо я їх вже багато разів вже знімав, міняв, ремонтував, то в принципі там не має бути проблем. Можливо, зі шківами проблеми. Але ще одна така проблема, що в мене дросільна заслонка не падає нижче 5,88%. Тобто є така думка, що її десь підклинило, чи вона засмітилася. Зараз будемо діставати дросель і намагатися його почистити. Все, поїхали. Так виглядає підкапотне пространство. Всім рекомендую попередньо або відкрити вікна, або завжди ключі тримати в кармані. Бо якщо ключі замкнуться в машині, це буде не дуже добре. Спочатку будемо знімати повітряний кожух з воздуховодом. Тут є один у нас хомуток і тут хомуток. Це від'єднувати можливо не треба. Просто відкинемо і так, якщо не вдасться, то від'єднаємо теж і це. Ось, щоб не пошкодити нічого. Потім знімемо ось цей патрубок. Він там під'єднаний до головки. Не знаю, подивимось, якщо можливо його знімати не треба. А ось дросель. Ось дросель, який ми будемо знімати. Чи є в ньому охолоджуюча рідина, чи немає. Під'єднана. Подивимось по ходу вже. Повторюся, 2-літровий бензин Kia Carens 11-го року випуску. Кришку з воздуховодом. Ось, як бачимо, ось він дросель. І він дуже брудний. Тож будемо зараз його знімати. Дивитися, що там, і чистити. Ось тут є шланги. Бачите, підводу нагріву дросельної заслонки. То їх треба теж буде від'єднати, але від'єднувати їх будемо аж після того, як відкрутимо сам дросель. Працюємо далі. Ось дивіться. Одну я зняв шланг, один його вставив в цю штуку від машини, інший ставив ключик, щоб не витікала охолоджувалка. Цей патрубок я не знімав, але тут послабив трошки хомут, щоб можна було гратися. Тросик дістається тут є така заглушка, дуже легко достається з дроселя, тому його легко зняти. Все, особливої магії немає. Такі от справи. Зараз покажу вам, як виглядає дросель після чистки. Це весь бруд, що там був всередині. Ось так я його почистив. Блищить, як в кота. Ось. Тут теж все треба протерти, всі ці місця. Ці от місця теж треба протерти. Обов'язково, щоб воно плотно прилягало. Подивитися, почистити ці контактні для охолоджування трубочки. Ось там є стрілочка, я поки показую для особливо, скажімо так, розумних людей, як її вставляти. Тобто ось так от. Чик. Бачите? Ось.
Чик. Туди. Такі справи. Акорд. Патрубок. Вон карбюраторчик вже стоїть. Тросик зафіксован, в пазик вставлений. Що нам тут лишилося? Нам лишилося вдягти воздуховод, але треба трошки тут його всередині прочистити, протерти обережненько, щоб при вдяганні не попав туди бруд. І знов не забив нам карбюратор. Чистенький, як молодий. Все. Побачимось. Доброго всім дня. Після заміни дросельної заслінки треба обов'язково перевірити, чи є повітря в системі охолодження. Бо коли ми знімали патрубки, туди міг попасти воздух, тим паче, що я цей намагався, знімав і вдягав, він в принципі не треба його знімати, ви знаєте, цей хомуток тільки зняти треба було. Цього було достатньо цілком. Ось, як прокачати вручну повітря, дуже простий лайфхак. Значить, відкручуємо кришку охолоджувача і починаємо ось так от м'яти патрубки найширші. Так трошки їх хвилиночку 2-5 пом'яли. Бачите, хлюпає рідина охолодження. Це означає, це не 100% гарантія. Звісно, краще би промити повністю систему, тим паче, що я вже не міняв цей охолоджувач антифріз вже багато кілометрів. То цього на даному етапі буде достатньо. Як мінімум, коли будете заводити автомобіль, він не буде видавати такий шум, наче переливають воду. Тобто, коли в системі повітря, він так булькає, наче, я не знаю, як на слух, наче переливають воду з однієї діжки в іншу. Ось так поробили. Зачиняємо назад кришку. Так. Отак. Зачинили. Ось це ще стосовно повітря в системі охолодження. Але ще дивіться, бачите, рівень трошки впав в мене. Я вже доливав антифріза, але зазвичай за такої процедури там виливається туди багато. І, іноді багато, іноді не багато, як швидко ви встигнете заткнути патрубки після зняття. Ось така нехитра процедура допомагає. Доброго вечора вам, друзі. Сьогодні розкажу, як апаратно скинути показники електронного блоку керування автомобіля Kia Carens 2011 року G4 KA. 2-літровий бензин, автомат. Для початку треба зняти 2 клеми з акумулятора, замкнути їх між собою. Можна використовувати для цього кабель для підкурювання. І лишити так на 15-20 хвилин. Коли 15-20 хвилин пройде, перевести ключ в режим запалювання, але не заводити двигун. Почекати 15-20 секунд. Потім виключити ключ. Почекати 10-15-20 секунд. Потім знов включити і завести автомобіль. Уважно дивитися, щоб не було включених ніяких кондиціонерів, фар чи додаткових якихось навантажень. З цього моменту, як ви завели двигун, електронне блок керування починає вивчати всі параметри автомобіля. В даному випадку як треба лишити його на холостому ходу, на паркінгу, десь 15-20 хвилин до
встановлення базових налаштувань електронного блоку керування. Pісля чого починаємо їздити і через 20-50 км пробігу, кажуть, наприклад, електронний блок керування перевчиться заново розуміти всі агрегати і вузли. Тож дякую вам, що вислухали, що приділили час цьому. Сподіваюсь, відео буде вам корисне. Дякую, всім гарного дня. Стосовно мінімального набору необхідних інструментів я використовував рычаг, який є в комплекті інструментів в базі Kia Carens для домкрату. Використовується я використав його для затикання одного з патрубків з дросільної заслінки. Також для цього ж самого я використовував 8-й шестигранничок, який в мене був в наявності. Ось такий ключик з храповим механізмом для переключення вертання. Подовжувач. Ось такий подовжувач. По суті, можна з ним, можна без нього, якщо є у вас такий носик на 10 достатньої довжини. Бо в принципі незручно там підлазити трошки. Ось такий, скажімо так, пасатіжі з тонесеньким носиком для зняття, використовував для зняття хомутів на шлангах. Ключик на 10 маленький, на 10, для того, щоб підкрутити клему акумулятора, і викрутка хрестова для зняття хомутів з патрубків воздуховода. Ось набір інструментів необхідний для заміни і чистки, для зняття, точніше, дросільної заслінки. Також необхідно балончик, мінімум півлітровий, з очисником для карбюраторів і дросілей. Ось такі ось серпеточки. Вони продаються в Аврорі та інде. Недорого коштують, там 50-40 гривень рулон. Вистачить з головою його.